Слава Україні, героям слава! Вітаю глядачів YouTube-каналу Львів Медіа. Прохання, підтримайте нас, підпишіться на наш канал, прокоментуйте це відео і поставте дзвіночок, аби не пропустити якісної аналітики від наших експертів. До ефіру Львів Медіа доєднується Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України, кандидат політичних наук, доцент. Пане Петре, слава Україні, моє шанування! Героям слава! Пане Петре, Україна атакувала великий десантний корабель «Константин Ошарський» ракетою «Нептун». Про це заявив речник військово-морських сил. Нагадую, що цей «Константин Ошарський» – це український корабель, який росіяни вкрали в нас у 2014 році після окупації Криму. Ну і вже підтверджено, що також уражено розвідувальний корабель «Іван Курс». Ну і 24 березня також були уражені великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов». Маємо таке фантастичне полювання, я би сказала, у морі. Але як ви опишете ці дії і що можете розказати про ці кораблі? Найперший акцент поставимо, що Константин Ольшанський – це корабель виробництва ще часів Варшавського блоку, який будувався в Польщі. Це дуже важливий момент, порядок 775 може брати на борт в межах до 500 тонн найрізноманітніших вантажів. Чому дуже добре, що топляться саме великі десантні кораблі? І чому саме тут лежить серйозна стратегічна перспектива в частині задушення Кримського півострова? Кримський міст рано чи пізно піде під воду. Він, до речі, зараз не робочий. Там ідуть якісь ремонтні роботи. Нагадаю, що на 90% все, що довозиться в Крим, довозилося свого часу в залізниці. В день пропускна спроможність, хай там одна нитка, це у межах від 30 до 40 ешелонів. Чи це багато? Неймовірно, один 50-тонний вагон може брати на борт у межах до 500 снарядів 152 мм або в межах до 300 реактивних снарядів до реактивної системи залпового вогню типу «Град». Ми ж розуміємо, що ешелон не рухається з одним, двома чи десятком вагонів. Це у межах до 30, а інколи до 40 вагонів. Це неймовірно багато. Отже, всі ці роки Кримський півострів насичувався величезною кількістю найрізноманітнішої зброї і тому подібне. Є інформація, що там є з східного боку Азовського моря накопичилася велетенська кількість, у першу чергу, систем з паливом. Це також дуже хороша новина. Як тільки це місто піде під воду, як тільки ми зуміємо з допомогою F-16 закрити небо над Кримом і будемо збивати все, що туди рухається, у першу чергу важкі літаки Іл-76, котрі можуть брати на борт до 40 тонн вантажів, то постане питання його забезпечення. А навіть з прісною водою величезна проблема. І якраз великі десантні кораблі покликані вирішувати цю логістичну проблему. Розуміємо, що кожна машина такого класу, котра чи потоплена, чи ушкоджена, повноцінно ремонтувати не можуть і не зможуть. Завести через протоки Босфора і Дарданели щось нове також не можуть. Працює про доктрина Монтре 1936 року. І в частині, що стосується сьогоднішнього ураження, це ракета R-36, це прекрасно. Це означає, що у нас покращилися засоби прицілювання самої цієї ракети. І сам факт, що вони застосовуються, говорить про те, що наростає наш ракетний потенціал. Неймовірно хороша новина – ушкодження радіотехнічного судна розвідки «Іван Курс». Їх усього побудовано дві одиниці, один вийшов складом. Це означає, що попри те, що і так вони не завдають повноцінних ударів з морського базування ракетами 3М14 «Калібр», а в ланцюжку подій, що згорів ще їхній радіо- і радіотехнічний вузол обчислювання цілей, то дійсно ми не просто сягнули паритету, я би навіть твердо сказав, що ми поступово досягаємо успіху. Це країна, котра не має повноцінного воєнно-морського флоту. Разом з тим, маю зауважити, що якщо потопимо останню бляшанку, котра плаває Чорним морем під російським прапором, то це в стратегічному сенсі на перебіг війни і на перелом у війні не вплине. Все відбуватиметься виключно на суходолі. Хоча з точки зору престижності, це неймовірно добре. Не забуваємо, це також ресурси, особливо обладнання, особливо підготовлений персонал, він також гине. Пане Петре, я так розумію, що росіяни прекрасно усвідомлюють, що їм перерізають логістику в Криму. От, наприклад, ви сказали про те, що Кримський міст вже не використовується для перевезення військового озброєння. Про це і говорив напередодні голова СБУ Малюк. Але ми бачимо, що вони намагалися будувати залізницю суходолом. Скажіть, будь ласка, ця залізниця, яку вони намагаються будувати, вона якось їм допоможе в цьому житті? Допоможе. Однозначно, не треба недооцінювати ворога. І треба зрозуміти різницю залізниць моста і залізниць суходолу.
От давайте ми змоделюємо гіпотетичну ситуацію. Пішов міст під воду, так? І ми беремо його під вогневий контроль. Ми зрозуміємо, що ремонтні роботи робітника, котрий опирається ногою на ґрунт, і робітника, котрий перебуває на баржі, це різні речі. Тобто ремонтувати міст на морі набагато важливіше. Плюс, якщо ми руйнуємо в одній точці, скажімо, цей міст і беремо це під вогневий контроль, там кілька десят метрів, і постійно туди долітає до тих ремонтних барж щось, то рано чи пізно закінчаться самі ремонтні баржі. Суходіл зовсім інша ситуація. Навіть якщо ми завдаємо удар по залізниці, навіть якщо ми нищимо залізничні вузли, то швидкість відновлення залізниць на суходолі суттєво вища. І тут дуже просте міркування. Якщо там не можемо повністю ремонтувати, то тут за принципом, дуже простим принципом, хай один ешелон проскочить, а два ні. Чи не впаки, два проскочить, а один ні. Бо взяти під абсолютний вогневий контроль, тобто лупити кожен кілометр залізниці, також неможливо. Чому? Тому що це можна зробити або з допомогою ракет, або з допомогою безпілотних систем. А противник також навчається. Він буде це або відхиляти, або знищувати у повітрі. Тобто це така дуже зрозуміла математична конструкція за принципом 1 до 2. По суходолі в них з'являється хоч якийсь шанс щось та й довозити. Хай за принципом кожен третій, кожен четвертий, кожен п'ятий, але це буде. А по морській компоненті, якщо повністю міст зруйнований і не підлягає ремонту, то довозити неможливо. От узагалі. Тому не треба дивитися у бік противника, щоб противник якусь дурню робить, прокладаючи залізницю. Ні, це не дурня. Це абсолютно зрозумілий хід з їхнього боку, за, ще раз повторю, вдруге, а треба той третє, за простим принципом. Пропустимо чи проскочить хоч щось. Зрозуміло. Пане Петре, тут ще хотіла уточнити, згадала голову СБУ пана Малюка, ну і тут сьогодні московський суд його заочно засудив, мовляв, за тероризм. Що ви взагалі про це думаєте? Що це за такий вирок і для чого він? Він ж не має ніякого значення фактично. Забути з точки зору міжнародного права і нашого правового поля. Це виключно елемент пропаганди на власне населення. Пропаганда вони поставлена на найвищий рівень, який існує у природі. Вони класично, якісно, добротно, треба віддати їм належне. Застосували абсолютно усі принципи Геббельса, котрі виписав свого часу. Всі головні постулати якісної пропаганди у своїх щоденниках, найцікавіші з яких дайте мені засоби масової інформації, і я будь-яку націю перетворю у стадо свиней, і от росіяни зуміли свою націю перетворити у стадо свиней. А якщо так знає точно, то вони його у стадо свиней не перетворювали, вони свиньми завжди були, просто вони активізували рівень зумбування державної ідеології на такому височенному рівні, який не мали аналогів, і на мій погляд більше ніколи не матиме аналогів на планеті Земля. Все, що стосується їхнього так званого правового поля у випаді чи інтенції до нас, дивимося виключно під пропагандистським кутом з інтелектуального способу вивчення ворога, як такого, бо я казав великий Сун Цзи, знай ворога, знай себе. Це фундаментальний принцип цього воєнного філософа. Пане Петре, тут напередодні Київ був атакований в 10:30. Це практично час пік, коли всі на роботі, коли в школах діти. Ми бачили, як діти під час вибухів вибігли в укриття. Ну, це жахливі кадри. Я не знаю, як на це можна спокійно спостерігати, аби не мати великого бажання, по-перше, задонатити на сили оборони, а по-друге, щоб винуватці притягнути до відповідальності. І тут були різні версії, що цілилися і по високопоставлених особах зі служби безпеки України. Росіяни казали і про це, і про те, що цілилися в патріоти, і їх знищили. Але як ви бачите цю атаку на столицю в час пік, в день? Ну, та нічого особливого немає. Ми українці доволі феноменальні люди. Ми маємо коротку пам'ять. Це біда. Дійсно біда. У нас дуже коротенька пам'ять. Ми що добре, що погане, дуже швидко забуваємо і вживемо у щоденній бульбашці. Це трошки погано, бо колективна пам'ять, особливо тягливість колективної пам'яті, насправді вирішує взагалі все, особливо якість буття спільноти, особливо її захищеність. На початок цієї війни так і ознаменувався. Це тільки з одної Білорусі по нашому рідному Львову, ми це підзабули, Іскандерами було ударів більше 700, і в день в тому числі. В день в тому числі цих випадків було десятки.
таке. Тому нічого фундаментального нового, трошки ми це підзабули, чому так різко воно заактивізувалося, бо вбили, як правило, вночі, людина вночі спить, хтось сховався, хтось не сховався, віддає себе на чудо Боже чи в руки ангела-охоронця, та Рутиш це трошки іронізує, але може і треба. А тут раптом людина в повному стані, в когнітивному сприйнятті, і таке відбувається. Людина навіть прокидається, вона не так гостро реагує навіть суто по своїй фізіології і біології, коли людина вже в повному стані функціонування. Чи противник це врахував? Однозначно. Сіяти паніку, страх між нами, українцями, фундаментальне завдання. Чи могли вони прив'язувати до символізмів то, що там був день СБУ, та чому ж ні, вони схиблені на символізмах? Коли Путін оголошував першу мобілізацію, що ні пам'ять не зраджує 1 жовтня 2022 року, то нагадаю, що у 41-му році саме цього дня, 1 жовтня, було оголошено переведення Москви на обложений режим. Отак у них все прям працює. Пригадаємо оцю страшну церкву, мені важко церкву назвати, генерального штабу, де там скільки там сходинок і плитки в частині, скільки тривала Друга світова війна, вилеті із пронітрох трофейних танків, висота також прив'язана до конкретних даних, та навіть розписи прив'язані до певних битв. Ну, щоб ми розуміли, що не схиблені на цьому, не там щось геть там все перета. До речі, не тільки вони, пригадаємо нацистську Німеччину, цей підрозділ Анне Нерби, який займався сутою, чистою, окультною наукою, коли Гітлер покінчив із собою, то в сусідній кімнаті було виявлено 6 представників Тібету, так званої Шамбали, які в специфічний спосіб покінчили життя самогубством. Люди, коли сягають такого типу способу мислення і тиранічної влади, вони викривляють свій власний світогляд. Тому нічого особливого дивного, якщо дійсно дивитися на це, на ці процеси. Скрупульозно, серйозно і з повною відповідальністю. Єдина для нас нехороша новина, це нехороша новина, те, що вони ракету морського базування, бо Циркон 3М22 це ракета морського базування, підтверджено зуміли поставити або на автомобільні шасі, це так дійсно недобре, або на стаціонарну установку. Якщо на стаціонарну установку типу «Утьос», це менше зло, бо рано чи пізно вона обчиститься, її можна буде пошкодити. А автомобіль упіймати, ну це набагато важче. Оце дійсно певна тривожність, бо серйозна, по-справжньому гіперзвукова ракета, на відміну від «Кінджала», дійсно покращена в усіх своїх тактико-технічних характеристиках. Але тим не менше, патріоти точно з нею упоралися. І розуміємо, це також дуже важливий момент, що будувати їх десятками не зможуть. Якщо побудували кілька одиниць, ну десяток, ну гора, півтора, то я вже півтора, не вірю, то це для них дуже добре. Ну, на жаль, немає патріотів, щоб захистити кожний клаптик української землі, тому я прошу бути всіх максимально уважними до повітряних тривог. От зараз моніторингові пабліки пишуть про те, поки ми спілкуємося з паном Черником, що спостерігається активність пускових комплексів для ракет «Онікс» та, знову ж таки, тих «Цирконів» в тимчасово окупованому Криму. Я нагадаю, що звідти запускали ракету в столицю. Пане Петре, розкажіть більше про ті «Циркони». Так, їх, ви сказали, не так багато в Росії. Але чому вони зараз їх використовують? В них закінчилися інші типи ракет? Чи це просто вони випробовують ці ракети на нас з вами? Ваша друга точка зору є більш слушна. Тепер важливий момент. Ракети в росіян не закінчаться ніколи. Підкреслю. Я акцентую на цьому слову. Ніколи не дурити себе ілюзіями, що там щось закінчить. Ракети Х-101 в межах 60 одиниць будуть будувати на місяць. Будуть будувати до кінця цієї війни. Взагалі, весь парк ракет, весь, бо давайте ми їх трошки нагадаємося, Х-101, Х-555 повітряного базування далекобійні. Х-101 найдалекобійніша до 5000 кілометрів. Х-32, як продовження Х-22, найважча. Там 960 кілограмів вибухівки, але їх можуть тільки поштучно, підкреслю, тільки поштучно. 3М14 калібр морського базування призупинили. Чому? Проблема з ракетоносіями. Ми завдали цілу низку успішних ударів по сухих доках. Розуміємо, що носії, такі як там корвет чи фрегат типу «Буревісник» чи адмірал
Макаров, вони потребують нескінченного ремонту, нескінченного, бо коли ракета виходить із контейнеру, вона своїм газоструменем тисне на вузли і механізми, і агрегати. Це дуже складні ремонти. Нормальні потужності тільки були у Криму, вони пошкоджені. Про все і Новоросійськ немає цих потужностей. Далі, балістична «Іскандер» 9М723 і 9М728 у крилатому розумінні. І ракети близько середнього радіусу дії від 110 км до 290 чи 300, Х-31, Х-35, Х-59. Оце все разом складаємо. Це виходить в межах десятка, плюс-мінус. Плюс сюди, звичайно, додаємо Т-800 Onyx. Розуміємо, що таких ракет, Х-47-2 Кинджал, вони можуть будувати в межах місяць 120-130, більше не можуть. І не дуже сумнівно. Чому я сумніваюся, що зможуть? Бо якщо мікроелектроніки ще на світових ринках можуть накопичити і на більшу кількість ракет, то є проблема з самою вибухівкою. Дуже уважно проаналізував рівень їхнього виробництва в частині, що стосується алюмінієвої пудри, бо це елемент вибухівки, селітри, сірчаної кислоти, так званої бойової целюлози, з якої також добуваються певні види перексоліну, потім він перетворюється на порох і тому подібне. Підняли на 30%. Не можуть більше. Ну, не мають ні технологічного, ні кадрового, ні сировинного ресурсу. Ну, і сировинне може бути дискусія, бо деревина практично нескінченна, а от кадровий потенціал це проблема. То як так може бути, що 30% підняли вибухівку, а снаряди підняли там на 100%? Так не буває. Так просто не буває у природі. Отже, поки що, показник 120-130 ракет вони не подолали. І найсерйознішим аргументом є те, що найбільший ракетний сумарний залп, який взагалі був за всю війну, це кінець грудня, 122 ракети. Так, є ще змішаний цикл із шахедами, але все рівно грудневний показник більше ніж 600 шахедів за місяць ми також не подавали. Ось в таких пропорціях більш-менш, плюс-мінус, вони і будуть триматися. Для мене буде показником, якщо вони одномоментно ракетів усіх класів запустять хоча б 200. Я дійсно скажу, там стався прорив. Якщо навіть 125, 127, 130, це все коефіцієнти похибок, як би це правильно сказати, напруженого нарощування. От робимо 10 ракет в добу, ну давайте напружимося, ну вискочимо із штанів, зробимо 101, зробимо 11. 12, ну 13 точно вже не зможе. Я ще хотіла з вами уточнити, тому що ми пригадуємо на вихідних, коли був обстріл, зокрема на Львівщині, так, було спочатку ураження інфраструктурного об'єкту, за кілька годин повторне ураження, буквально дуже миттєво, так, сигнал повітряної тривоги прилетів Кинджал, на місці працювали рятувальники. Це вже не перший випадок, коли росіяни повторюють атаку по тому самому місці, коли є представники ДСНС. Пане Петре, то, ну, складається таке враження, що для них тепер навіть і рятувальники цілі, вони просто хочуть, ну, знищити цю службу чи що, я не розумію, як ви це бачите? Та вони нас хочуть знищити, та ДСНС і не якась марсіанська служба, яка прилетіла нам допомагати, це наші громадяни, українці. Та Путін чітко, до речі, в одному з своїх інтерв'ю, сказав чітко, я помилку Сталіна не допущу. Так, щоб нас глядач знав, що таке помилка Сталіна. Сталін, коли організував Голодомор, винищив там 8, 9, 10, 12 мільйонів українців, за ті гроші із того збіжжя, яке вони продали в першу чергу в Європі, накупили величезну кількість найрізноманітнішого устаткування США, включно зробили так звану індустріалізацію, коли в 39-му році перший раз, а в 45-му другий раз зайшли на Західну Україну, Сталін дійшов до висновку, що становий хребет українців підірваний, але без українців імперія неможлива, бо треба комусь інтелектом будувати. Там то Московське болото, нагадаємо, тільки ракетну програму академіки Глушко, Корольов, Чоломей, Янглі. Вони всі вихідці із наших теренів. Це направду потужний інтелект. 40% генштабу Радянського Союзу складалося з українців. Це серйозно. Ми їхній інтелектуальний потенціал. І він дійшов до висновку, що українців можна перевихнути. Тому що нас можна зробити кінцевим рабами, і що ми назавжди станемо частиною руського народу. Путін правильно каже, а він народ, він розуміє, що він говорить. Він розуміє, що говорить. Так от, помилка Сталіна, що він зробив спробу перевихнути. А Путін каже чітко, я нікого перевиховувати не буду, я вас буду нищити. От чим і займаються подвійних ударів, отак як ви зараз обчислили, навіть нацисти не завдавали. Нацисти, коли завдавали ударів по якомусь воєнному чи навіть цивільному об'єкті, давали можливість
попрацювати з службами порятунку і давали можливість попрацювати санітарам. Ці цього не роблять. В моєму розумінні русизм, рашизм ще страшніша планетарна хвороба, аніж нацизм. Пане Петре, якщо можна ще дуже швиденько, НАТО розглядає варіант збиття ракети Російської Федерації біля своїх кордонів. Про це заявило МЗС Польщі після того інциденту, коли російська ракета на вихідних зайшла у їхній простір на 39 секунд. Ну, мені здається, що це вже прогрес, що вони навіть розглядають можливість збиття таких ракет. Але як ви це бачите? Ну, чому? Це можливо. Технічно це можливо. Всі засоби для цього у них є. У них є Мім-104 Патріот, у них є F-16, які мають цілу плеяду ракет. AIM-9 Sidewinder 20 км, AIM-7 Sparrow 70 км, AIM-120 Amram від 120 до найсучасніших 180 км. Все можливо, але й момент, що ми розуміли, як тільки таке стається, то починає працювати 4-та стаття НАТО. Консультації стосовно потенційного вступу у війну. Це воєнний, підкреслюю, це прямий воєнний інцидент між Росією і котрою з країн НАТО. Прямий, це їхня ракета, заходить у простір суверенної держави і її збивають. Це ще не оголошення війни, але це вже точно запуск самої процедури. Чи європейці на це відважаться? Мені важко сказати. Чи нам це потрібно 100%? Ну і трошки поіронізую, а може вже би нарешті попробували цей єдиний воєнно-політичний блок наміцних, чи не настільки сильні, як себе подають. Пане Петре, я вам дякую, що знайшли час. Нагадаю, Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України, кандидат політичних наук, доцент, був у ефірі Львів Медіа. Пане Петре, ну ще раз дякую за вашу якісну та виважену аналітику і чекаємо вас ще в наших ефірах.